Збройні сили України за минулу добу знищили ще 540 окупантів та ворожий вертоліт. Загалом з початку повномасштабного вторгнення втрати РФ становлять 91 590 військових. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також українські військові ліквідували ще 2 танки, 8 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 9 безпілотників та 18 одиниць автомобільної техніки. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Бахмутському напрямках.